Як з цим бути, я вам хочу сказати, шлях у нас є один. Підвищення сьогодні заробітної плати, пенсії – це питання, яке ми повинні, зобов'язані вирішувати і наближувати також заробітні плати і пенсії до світових стандартів. Пенсійна реформа, вона буде спрямована, перш за все, на те, щоб прибрати той найвищу пенсію, яка сьогодні платиться в країні. Ну, хватит баланс травить. Кто за то, чтобы признать работу управления удовлетворительной? Ну, а почему удовлетворительной-то? Признать работу хорошей. Вы сгодны со мной, да? В нашем кооперативе с правлением всегда согласны. Большие молодцы! Я против! Це дуже погано. Сейчас начнется Бог знает что. Дійсно, до нас надійшло близько 9,5 тисяч запитань на сьогоднішній день. Зачитуйте. І майже 90% з них – це соціальне питання. Зачитуйте. Скажіть, як прожити чоловіку зарплатою 1500 гривень? Ні, я. Я хотів би сказати, що ми почали, як кажуть, з себе. Ну, я сказав би так, умовно кажучи, хабарів невеликих, там тисяча, дві, три, чотири, п'ять. Тож ви так продешевили? До великих хабарів. Не зовсім красиво виходить у вас. Це своєрідний бізнес, він має свої особливості, я скажу вам так. В будь-якому випадку треба починати завжди з себе. Ну и нравы в этом научном кооперативе. Хуже, чем на рынке, честно слово. Ну, я думаю, вы не будете заперечувати в том, что коррупции погрузла вся країна. Ты краще. Вы что, в своем уме? Да. Вот вы мне задаете питання, что вы працюете с парламентской більшістю. Безумовно, працюю. А, о, кому хорошо. И сколько вам за это заплатили? Я даже не могу сказать, у нас еще точные цифры. Товарищи, в этом правлении все жулики! Да, стыдно, стыдно, товарищи. Ну, в пределах, может быть, миллиарда, может быть, с небольшим. Это не деньги, это так, даже дырки не залатаешь. И все для общего блага. Ну, это уже вы знаете через чего. Ведь это ж подсудное дело, вы что? А я был засуджений до 10 років позбавлення волі. Жуткое дело. У мене багато там є вже знайомих, навіть друзів, які мені і листи пишуть. Кошмар какой-то, когда это кончится. Скажіть, якою буде при вас ціна метра житла, і я скажу, ви мій президент чи ні? Я скажу вам таким чином, що ціна на житло буде ринкова. Я не можу покупати по риночним цінам. Мені в лапу не суют. Це прикро. Ну. Компанія Freedom House оприлюднила рейтинги демократичного розвитку України, і там був змінений статус України з вільної на частково вільну країну. Як кажуть, на глазок ці часи вже пройшли. Вони мене чують, і вони повинні знати, що колись ми дійдемо і до них. Я хотів би, щоб ви добре розуміли, що президента немає повноважень відкривати чи закривати карні справи. Я прошу, звертаюсь. В этом романтика нашого времени. Там телевізор, холодильник, стиральну машину. Я за машину родину продав. Я, як ніхто, це добре розумію. Боже мой, боже мой. Складається враження, що є в країні такий певний політичний тиск. Фантастика. Не мойся, говорю. Але ми знаємо, що генеральний прокурор, ну, він, в принципі, ну, можна назвати його вашим другом. Вот он кивает, как дрессированный тюлень. Вот нема тут вот якихось... Да что же это делать-то, а? Большого начальника. Баблатов впихнули. Уйди! А меня? Выпихнули, что это получается? Я ніяких синків і пасинків біля себе не тримаю. Ви перед чучелами це все скажіть, а то вони вже давно созріли. То виходить, що всі ці люди, вони помиляються. Так. Правильно, ви всі в білому, а ми... Подивись на себе і скажи. Ти за собою послідь.
Чем ты занимаешься? Я в угольной промышленности проработал около 20 лет. Тема твоей диссертации лженаучна. Ты типичный псевдоученый. Виктор Федорович, вы первый президент, который решился на реформу. Прихвостень правления. Многим людям, конечно, это может и не нравится. Да, ой, потому моя. Что если вас под халибы прилипал, подголосников, лихоблюдов или задеев много, а нас честных мало. Хотим пожелать вам терпения и сил, чтобы довели до конца начатые ваши реформы. Какой маразм. То ли еще будет. Спасибо, Юрий, спасибо. Тебя мало учили, как и меня в свое время. Вот вы говорите за реформы, а что мне от этого лично? Вам, боюсь, этого не понять. Пане президенте, ну, кілька днів тому мер Одеси, пан Костусів, отримав двократне підвищення до своєї заробітної платні у вигляді надбавки і премії. Я так і знала. Я вам скажу, так спокійніше, як кажуть, спати. Так чи ні? Да ви що, ополоумілі, що ли? Воно не завжди погано. Інколи це не погано. Так чи ні? Ну що, ви фонарілі, що ли? Сільські клуби, лікарні, хабарництво процвітає більше там. А от, а у вас бриллианти на ручки наворовані деньги? Є. І це не так просто. Ще раз хочу повторити. Ми 20 років гралися в політику. Ми цим пишалися і жили заможно. Ми вам не буратіни. Ми вам люди. Здравствуйте, Віктор Федорович. Вас искренне приветствуют ваши земляки. Всем привет. И мы очень-очень надеемся, что вы приедете в свой родной город. Давайте, кто пожертвует для этого торжественного случая свою шапку? Любимый город может спать спокойно и видеть сны. Вы что, спятили? Як минимум. Фетису. Я вам цю довідку подарую, будь ласка, почитайте. Дякую. Там все написано. Как я сам не додумкал, как я сам не додумкал. Мы здесь все свои люди. Давайте говорить на чистоту. Я знаю, що вам не просто і зараз жити. Ми не багаті, а ми безвідповідальні. І ми не чесні. І коли ми кажемо, що ми хочемо зробити краще, ми граємось в популізм, а реформи почнуть працювати немножко позже. Молодець! Дякую вам за все.